Ви мої талантики, ви мої зірочки, я вас дуже-дуже люблю. Це вчителька Лариса Вожлакова дає настанову перед конкурсом шестирічній Мілані Гаєш та семирічній Єві Фемінній. Каже, одягалися та робили зачіски з 7-ї ранку. Дуже-дуже чекали, дітки люблять танцювати, вони взагалі люблять, коли до нас приїжджають гості, і в нас відбувається якесь свято, концерти. Мілана говорить, вже не хвилюється. Тому що це гарно – танцювати, співати. І показує уривок із танцю. У вишиванках сьогодні діти, вчителі та директор школи-інтернату. Каже, національне вбрання одягають на всі свята. Їх люблять діти, а ще їм подобаються обійми. Кого набить, дівчинки? Мене. Набить? Давай. Василь Могли розповідає, у школі навчається 103 учні. Всі вони з особливими освітніми потребами. Є ті, у кого не гаразди в родині. Тому, додає чоловік, батьківську любов їм замінюють вчителі. Тут ми їх плекаємо своєю добротою, своїм теплом, щоб вони далі подалі в житті могли працювати, жити. А ще, каже, хоч діти обділені увагою родини, проте обдаровані талантом. Його демонстрували сьогодні. Співи та танці готували протягом місяця, а ще робили поробки та вчили вірші, каже Богдан Медоній. Додає, який має настрій. Веселий. Сьогодні, каже, співатиме. Як розповіла організаторка та співачка Наталя Руда, конкурс створили, аби підтримати талановитих дітей серед шкіл-інтернатів. Передбачає розвиток дітей, їхню адаптацію суспільства, щоб вони розуміли, що вони вагомі, що вони талановиті. Це спочатку відбіркові тури. Потім за підсумками в нас буде проходити гала-концерт. До організації долучилися доброчинники та волонтери. Леся Тиличенко – одна із них. Каже, так хоче заохотити дітей до мистецтва. Щоб на них звернули увагу, що ці діти не хуже інших. Дитина починає показувати свій талант, проявляти. І для неї це взагалі сцена, люди, творчість, оплески. Це на майбутнє дуже багато чого значить для цих діток. Тетяна Рева, Олег Куриш. Новини на Суспільному. Черкащина.